в Україні та світі дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенкова. Вітаю і сьогодні у випуску. Перші 38 антикорупційний суд, на який Україна чекала 3 роки, нарешті розпочав роботу, коли почнуться засідання. 4 дні на реєстрацію у відділах Держреєстру виборців. Черги охочих проголосувати не за місцем проживання. Чи всі встигнуть? Траншеї замість водогону. На Одещині чиновники розпорядилися викупати зрошувальні труби. Що це? Економія ресурсів чи грабунок? Давай до побачення. Посольство Еквадору дозволило британській поліції заарештувати Джуліана Асанджа. Чому позбавили притулку? Навіть до 2000 не добили. У Верховній Раді сьогодні монотонна робота над поправками до мовного законопроекту. Цілий день нардепи зачитували зауваження, більшість із яких провалили. За регламентом, винести документ на остаточне голосування можна тільки по завершенню процедури розгляду. А це вже буде після виборів президента. Моя особиста думка, це не є найгальніше питання, яке сьогодні є. У нас сьогодні в Україні немає мовної проблеми, у нас є мовна гармонія. Як на мене, краще б ми розглядали закон про незаконне збагачення, повернення, закони про децентралізацію, закони про тимчасові слідчі комісії, про імпічмент президенту і так далі. Ці закони, як на мене, є набагато більш важливими сьогодні, ніж закон рамковий про українську мову як державну. В залежності від того, хто буде наступним президентом, можна говорити про шанси на прийняття цього закону в цілому. В зв'язку з тим, що закон дійсно має такий дискусійний характер, в деяких випадках, при сценарії, коли президентом буде не діючий президент, чесно кажучи, я сумніваюся, що цей закон може набрати 226 голосів. Роботи парламенту немає, всі це бачать, і парламент практично заблокований. Вчора сталася, вважаю, ганебна подія, коли по формальним признакам відказали від реєстрації постанови авторства нашої політичної сили по саморозпуску парламенту. І ми зараз вивчаємо юридичної точки зору, будемо йти в суд і заставляти секретаріат Верховної Ради прийняти до розгляду постанову, зареєструвати її, тому що ми абсолютно впевнені в тому, що цей парламент повністю вичерпав себе, і чим скоріше він буде розформований, сформований і буде парламентські вибори, тим краще буде для країни. Вищий антикорупційний суд запрацював. 38 суддів сьогодні склали присягу на урочистій церемонії за участю президента України. Щоб новостворений незалежний від законодавчої, виконавчої гілок влади, а також від президента орган взявся до роботи, готують приміщення, антикорупційний суд повинен запрацювати до літа. Вищий антикорупційний суд та апеляційна палата Вищого антикорупційного суду запрацюють вже найближчим часом. Новостворений орган розглядатиме топ-корупційні справи, які розслідує Національне антикорупційне бюро. НАБУ зі свого боку вже готові передати 200 справ, які зараз є в судах першої інстанції та в апеляції. Створення антикорупційного суду – одне із зобов'язань України перед Міжнародним валютним фондом. Тож усі законодавчі пропозиції щодо формування суду проводились під плідним наглядом Заходу. З 38 новопризначених суддів 22 раніше працювали суддями, 13 – адвокатами, а ще 3 – науковці. До першої інстанції Вищого антикорупційного суду увійшли 27 служителів Феміди, а до апеляційної палати – 11. Минулого року, ухвалюючи профільний закон про Вищий антикорупційний суд, ми твердо вірили, що цей суд не тільки посилить судову систему, суд стане справжньою опорою для нашої держави в надзвичайно важливій і чутливій сфері, сфері боротьби з корупцією. І через зміни профільного законодавства в Україні працюють європейські стандарти судочинства. Ми вдосконалюємо кримінальний процес, використовуючи найкращі світові практики, насамперед,
практику Європейського суду з прав людини. На створення Вищого антикорупційного суду в Україні знадобилось майже 3 роки. У 2017-му Петро Порошенко подав законопроект про Вищий антикорупційний суд у Верховну Раду. Проте останні поправки до закону, які були включені на вимогу західних партнерів, депутати ухвалили влітку 2018-го. Наступний етап – конкурс на посаду суддів. Більш ніж півроку кількасот кандидатів із залученням міжнародних експертів змагались за суддівські крісла. Отже, минулого місяця Вища Рада правосуддя передала главі держави імена переможців конкурсу, і президент мав 30 днів на їхнє призначення. За вимогою МВФ, антикорупційні суди вже створені і в інших країнах – Філіппінах, Хорватії, Болгарії, Мексиці, Пакистані, Словаччині. На Донбасі сьогодні багато поранених. Постраждали 8 військовослужбовців. Бойовики 11 разів обстріляли українські позиції, 3 із заборонених калібрів. У хід пішли навіть протитанкові ракети та бронетехніка. Із важких мінометів супротивник відкривав вогонь у Новоселівці, Павлополі, Катеринівці та Лебединському. Із великокаліберних кулеметів у Новотроїцькому, із гранатометів в околицях Водяного та Авдіївки. Армійці били у відповідь, втрати бойовиків уточнюють. Заяву Петра Порошенка про намір звернутися до СБУ, аби силовики розглянули доцільність участі Медведчука у переговорах щодо звільнення полонених, сьогодні прокоментував сам голова політради опозиційної платформи «За життя». За словами Медведчука, після останнього масштабного обміну наприкінці 17-го він не брав участі в засіданнях тристоронньої контактної групи. Причина – відмова влади дотримуватися досягнутих раніше домовленостей. Політик Віктор Медведчук наголосив, у квітні на зустрічі з російським президентом вів перемовини про звільнення українських моряків не як уповноважений від влади, а як представник опозиційної платформи «За життя». У мене є надія, як і у нашої партії, політичної партії опозиційної платформи «За життя», яка веде цей діалог, яка сьогодні робить все необхідне для освобождення українських моряків, що цей наш переговорний процес і ці наші дії закінчаться успішно. З мая 2018 года я прекратил свое участие в гуманитарной подгруппе в Минске, где проводились подготовительные переговоры по подготовке к обменам, и заявил об этом президенту Украины. Кстати, я высказался тогда публично об этом, что если мы не проводим обмен всех установленных на всех установленных, я считаю, что я в такой ситуации проводить переговоры дальше не могу и не хочу. Но при этом, при всем, хочу подчеркнуть особо о том, что политическая партия «Оппозиционная платформа за жизнь» продолжает заниматься вопросами не обмена, а освобождения наших граждан, и она продолжит это. И для этого никаких благословений, поручений, просьб или разрешений со стороны действующего президента, как и будущего президента Украины, нам не надо. Мы этим вопросом будем заниматься. И поэтому то, что господин Порошенко вчера вспылил, когда ему поставили вопрос, в том числе и по поводу мирного плана концепции, который взят на вооружение нашей партии и который реализуется, и задали вопрос, почему же Медведчук занимает позицию, которая не поддерживается Украиной. И вот это, скажем, проявление эмоциональности в ответе господина Порошенко было связано с тем, что он не давал поручений, он запретит, он обратится в СБУ и так далее и тому подобное. Хочу ответить господину Порошенко, в том числе и службе безопасности Украины. План, концепция по мирному урегулированию на Донбассе и прекращению боевых действий обсуждалась и в Донецке, и в Луганске, и в Москве. Понад 1,5 мільйона внутрішніх переселенців та близько 300 000 колишніх учасників бойових дій. Такою є невтішна статистика через військову агресію на Донбасі. Більшість цих людей важко пристосувалися до нового життя. Хто їм у цьому допомагає, дізнавалася Лариса Зубенко. Андрій воював на Донбасі у 2015 та 2016 роках. Сьогодні він громадський діяч у рідній Буерці на Київщині. Розповідає, тамтешні колишні атовці не тільки майже не мають доступу до професійної психологічної реабілітації, а й не отримують земельних ділянок всупереч закону. Є програми по забезпеченню вмісту землі квартирами ветеранів АТО, але на різних рівнях влади відбувається определенное брожение. Вот это вот брожение и разборки между разными уровнями власти, они блокируют и очень сильно замедляют процессы решения. На данный момент наш міський голова выделил там 2 миллиона гривен. Это позволит купить 4 квартиры уже в 2019 году.
Но блокируется создание комісії. Не лише атовці, а й внутрішньопереміщені особи, молоді сім'ї та малозабезпечені родини. Загалом, за підрахунками експертів, в Україні проживають близько 8 мільйонів тих, хто не має змоги самостійно придбати житло. А через застарілу прив'язку до прописки в багатьох сферах життя не можуть ще й реалізувати свої громадянські права. Є механізми в держави, є дуже гарні програми. Але, на жаль, саме відсутність фінансування повноцінного цих програм не дає можливості людям скористатися ними нормально, повноцінно. Тому ми бачимо вирішення трохи іншим шляхом. Ми вважаємо, що насамперед саме люди мають згуртуватися для вирішення власних питань. Щоб одночасно вирішити питання доступності житла та наявності робочих місць, проект «Громади майбутнього» запропонував ініціативу. Українці, які не мають власного помешкання, можуть подати заявку до конкурсної комісії. Протягом 12 місяців їх забезпечуватимуть тимчасовим житлом та харчуванням. А ще за цей час вони набудуть навичок будівництва. Власноруч збудують власну оцелю. Була створена новітня технологія будівництва. Були створені пересувні обладнані комплекси будівництва, на яких будуть виробляти ці, скажімо, матеріали будівельні та будівельні технології, які будуть розміщені прямо на місці локації. Ми проєкт, який буде відбуватися в приміських територіях, наближених до великих та маленьких міст, але в сільській місцевості. В той місцевості є дуже потужні проблеми. Проєкт реалізують у декілька етапів. Далі буде під нашим керівництвом відбуватися ще дві серії такого будівництва. Загальна кількість побудованих таких містечок буде сягати 16 за 5 років. Це перший пілотний проєкт, друга серія – це 5 одночасно таких проєктів по території України. Третя серія – 10 пілотних проєктів по території країни. Після цього ми, як громадськість, як волонтери, свою місію, вважаю, буде виконана. І ми готові передати фактично створений механізм в руки державної влади. Організатори сподіваються на фінансову допомогу держави і міжнародних партнерів. Проєкт мають запустити цього року. Крім того, громади майбутнього постійно організовують тренінги із соціальної адаптації, спорттерапію та арт-терапію для тих, хто постраждав від бойових дій на сході країни. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал Інтер. 15 квітня – останній день, коли можна змінити місце голосування перед другим туром виборів. За офіційними даними, заяви до Держреєстру виборців уже подали понад 80 тисяч громадян. Чи встигають усі охочі зареєструватися, дізнавалися наші кореспонденти. Сотні людей в чергах та бюрократія. Тим, хто змушений змінити місце голосування, не позаздриш. Приблизно 5 мільйонів людей в Україні живуть не за місцем реєстрації. Із них 1 мільйон 400 тисяч – переселенці. Для того, аби скористатися виборчим правом у другому турі, цим громадянам потрібно знову особисто прийти в найближчий відділ Держреєстру виборців. Ми 215-й, а вже зараз люди 110-й, діти вже підходять. Тобто вже половину простояли. Наталя та Володимир серед тих, хто таки вирішив скористатися виборчим правом. Молодята переїхали в столицю з Донецька. Ми тут живемо півгода, і ми дуже раді, що ми можемо реалізувати своє право на голосування, тому що в минулий раз нам не предоставилась така можливість. Світлана також налаштована рішуче. Дівчина живе в Києві 4 роки, переїхала з Горлівки. Перед першим туром на реєстрацію знадобилося 2 дні. Перед другим принципово ще раз поміняла місце голосування. Дівчина розповідає, ще з ночі люди складали список, а о 9 ранку в черзі було 500 охочих. Я 294-та. Зараз приходить по 40 чоловік. Тому чекаємо, будемо чекати до кінця. Однак не всі такі наполегливі, як Світлана. За даними ЦВК, лише 315 тисяч громадян успішно змінили виборчу адресу перед першим туром. Скільки виборців пройде цю процедуру повторно, невідомо. Адже перед першим туром було передбачено 2,5 місяці для зміни місця голосування, а тепер лише кілька днів. Кінцевий термін – 15 квітня, тому і самі виборці, і чиновники розуміють, перереєструватися встигнуть не всі.
Це виборчі з окупованих територій. Вони дійсні, але якщо хочуть проголосувати, вони вимушені стояти в чергах, вони вимушені отримати це посвідчення. Така ж ситуація з чергами і в інших районних відділках столиці. Але і це не найгостріша проблема. Виявилося, що майже половина переселенців вважали, що не мають права голосувати. Про це йдеться у звіті Міжнародної організації з питань міграції. На выборах президента мы имеем право голосовать, а, к сожалению, не имеем права участвовать в местных парламентских выборах. И это одна из проблем, в связи с которой многие хотели бы отказаться от статуса переселенца. В первом туре не так много участвовало. У Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій визнають, виникла правова колізія, коли переселенці можуть бути обраними, але не мають права обирати. Право обирати і бути обраним – це засадничі права взагалі держави. Коли відбулись певні події на Сході, абсолютно всі були не готові до такого розвитку подій, і в тому числі наше законодавство. 3 роки тому разом з Радою Європи, з громадською організацією «Опора» ми розробили законопроект, відповідні зміни до чинного законодавства, щоб надати цим людям можливість голосувати. Але, на жаль, 3 роки вже цей законопроект лежить в Верховній Раді, і перспектив жодних поки що я не бачу. Олена Зоріна, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Реформи та сильна економіка – те, що дасть можливість Україні протистояти викликам. Так заявив прем'єр Володимир Гройсман на Київському безпековому форумі. За його словами, національна економіка вже 3-й рік зростає. Керівник уряду нагадав, за останні роки вдалося децентралізувати владу, розпочати зміни в освіті та медицині. З іншого боку, потрібне й лідерство інших демократичних країн у протистоянні агресору. Адже Україна відіграватиме і надалі провідну роль у регіоні, наголосив очільник. Що нам з вами потрібно сьогодні? Мир. Нам потрібна повага до суверенітету країн, до міжнародного права. Питання безпеки має бути ключовим для кожної держави. Але якщо демократичний світ демонструє відданість цінностям, то на превеликий жаль, такі країни, як Росія, демонструють абсолютно іншу позицію. І це для нас є величезним викликом. Ми будемо і далі в майбутньому відігравати ключову роль в регіоні. Ми насправді є країною, яка не просто позначена на карті. Україна – велика європейська 45-мільйонна країна, яка має свої виклики. Але погодьтесь, що ми маємо всі можливості адекватно реагувати на ці виклики. Прогнози на вибори. Нові результати соцопитування оприлюднили в компанії «Рейтинг». 51% опитаних готові голосувати за Володимира Зеленського, 21% – за Петра Порошенка. Ще 18% не визначилися із кандидатом, а 10% респондентів взагалі не планують брати участь в голосуванні. За даними соціологів, серед тих, хто визначився, за кого голосуватиме і піде на вибори, 71% респондентів підтримують Володимира Зеленського і 29% – Петра Порошенка. 11-й з'їзд Федерації роботодавців України відбувся сьогодні в Києві. Представники різних галузей промисловості представили програму прискореного економічного розвитку країни. Докладніше про неї у матеріалі Даніїла Снісара. В Українському домі сьогодні зібралися роботодавці з усіх регіонів. Обговорювали шляхи реалізації маніфесту щодо розвитку економіки в Україні, яка торік зросла більше, ніж на 3%. Однак у Федерації роботодавців вважають цей показник недостатнім. Дуже шкода, що концентрація сьогодні політиків йде на бігбордах та батлах, на аналізах. Потрібно концентруватися на змістах, на стратегіях і діяти. Ми сьогодні презентуємо 16 законопроєктів, які, на нашу думку, впевнену, дадуть можливість уже в 2020 році мати щонайменше 7% економічного зростання. Державна економічна політика має бути скерована на повернення українських емігрантів, кажуть експерти. Це дозволить значно збільшити ВВП. Та перед цим необхідно створити достатню кількість робочих місць. Уявимо собі на хвилиночку, що ті 7 чи 9 мільйонів заробітчан, які вимушені сьогодні працювати на економіку інших країн, повернулися б в Україну. Чи є в нас
робочі місця? Ні. І саме поєднання зусиль бізнесу і працівників, я думаю, той ключ пошуку для вирішення проблем. У Федерації роботодавців пропонують кілька кроків, які забезпечать стрімке економічне зростання. До роботи має долучитися парламент. Представники бізнесу просять нардепів підтримати законопроект під гаслом «Купуй українське, плати українцям». Фахівці вважають, передумову для розвитку внутрішнього ринку у різних промислових галузях країни є. Україна сохранила і інженерну школу, і научну базу во многих отраслях, і отдельно отрасли промышленности, которые в состоянии производить высокотехнологичную технику. Соединить это в одну программу, четко расставить приоритеты, выделить локомотивы. Это и есть задача правительства для того, чтобы шаг за шагом поднимать об'єм ВВП. Прискорити економічний розвиток має і збільшення частки несировинного експорту. Давайте ми прекратимо бути наївними дітьми, розказувати об деіндустріалізації і скільки ми продали зерна, кукурузи і так далі. Тому що того, що сьогодні у нас по експорту сільське господарство достигло там порядка 40%, це, повторюю, позор. Я думаю, в ближайшие 5 лет, а это не быстрый процесс произойдет, мы все-таки заявим с трибуны, что у нас, по крайней мере, мы снова вернемся хотя бы на робочі міста. Закликають роботодавці до зміни фінансово-кредитної політики у державі. Для залучення іноземних коштів пропонують запровадити інвестиційну візу, яка гарантуватиме інвесторам дотримання їхніх прав в Україні. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Перешкоди на шляху до сімейного лікаря, долати їх доводиться жителям кількох сіл на Черкащині. Їхня амбулаторія розташована на височезному пагорбі, тож людям простіше поїхати в райцентр. Будівництво нового приміщення у зручнішому місці мало розпочатися ще навесні, але не так сталося, як гадалося. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Пані Ольга прибирає маніпуляційну після прийому пацієнтів. Зранку їх було небагато, тільки троє. Хоча амбулаторія, окрім села Сунки, має обслуговувати ще 5 сіл. Іти сюди люди не поспішають. Заклад на околиці села та ще й на височезному пагорбі. Більшість місцевих жителів віддає перевагу районній лікарні у Смілі. Туди дістатися значно легше. Вже сьогодні прийшов дідусь, він сидить хвилин 10, поки він відхекається від того, що він утомився, поки прийшов сюди. Тоді ще йому треба добиратися додому. Через це страждають і самі медики. Підписаних декларацій замало, а отже й зарплата мізерна. Грошей амбулаторії не вистачає навіть на закупівлю оргтехніки. Довідки пацієнтам набирають на старій друкарській машинці. Та вихід знайшли. Сільський голова веде до місця, де вже мали б зводити нову будівлю – в самісінькому центрі Сунок. Так просто, це детальний план, і кадастровий номер, тут землі, тут все. То так хитом лежить бумага. Фундамент мали закласти ще на початку весни. Вартість приміщення, нового обладнання і автомобіля – 6 мільйонів гривень. 90% профінансувала держава, ще 10 – сільська рада і район, каже Володимир Дорошенко. Сумки дали 170 тисяч гривень, районні депутати – 435. В жовтні були виділені кошти, але в кінці року їх розпорушили. Ну, зі слів голови райради і депутатів, що були розподілені на більш нужніші об'єкти. Доки в Сунках чекають на фінансування з району, у Жапотині на Кам'янщині вже закінчують фундамент амбулаторії. За умовами державної програми, без співфінансування будівельні роботи починати не можна. Тут фундамент уже стоїть. Роботи йдуть повним ходом. Правда, ще аванс не видали підряднику, але, бачите, коли люди хочуть, вони вже працюють. А от із амбулаторією в Сунках не все так просто. За словами нардепа Сергія Рудика, 8 квітня Смілянська райрада мала зібратися і проголосувати за повторне виділення грошей на будівництво. Але сесію чомусь скасували. 2 роки тому точно така сама була історія. Точно з тим же головою районної ради Володимиром Володимировичем Грошевим, який по аналогічній схемі не виділив мізерного співфінансування до коштів, які були виділені з державного будівництва на ремонт доріг державного значення в межах району. І тоді нам із-за цього не вдалося, в тому числі, зробити дорогу на Умань до села Носачів. 2 роки пройшло, згоріло 54 мільйони. Сам голова райради зустрічатися з нами не схотів. По телефону чиновник пояснив усі питання до обласної адміністрації. Наскільки, я думаю, вам відомо, що це урядова програма президента України. А до чого вони тут, я думаю, ви самі розумієте.
то ви зайдіть в облдержадміністрацію, вам дадуть коментарі після цього. За державною програмою будівництва амбулаторій у Сунках заклад мають звести до 1 серпня, а з осені почати прийом пацієнтів. Та без співфінансування з району проект може так і залишитись на папері. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Тонна хліба, просто неба. Біля міжнародної траси Київ-Чоп на Рівненщині хтось викинув гори зіпсутої випічки. Її знайшли місцеві селяни під час польових робіт. Хто і чому таке зробив, дізнавалися мої колеги. На хлібний смітник у лісосмузі поблизу села Гусари на Рівненщині випадково натрапили працівники агропідприємства, обробляючи поля. Ми вносили мідобрива на це поле. Поступово ми рухались ближче сюди. І як побачили, я бачу спочатку, що це мусор лежить, але як підійшли ближче, це був хліб. Тисячі хлібин у заводській упаковці гниють просто неба. Тут і батони, і буханці, і навіть круасани з різними начинками. І всі від одного виробника. Батон Сихівський. Виробник місто Львів. Батон Паприкаш. Виробник місто Львів. Хліб уже вкрився цвіллю. На етикетках дата виробництва – січень-лютий 2019 року, коли саме на цій лісосмузі з'явилося хлібне звалище, достеменно ніхто не знає. Місце безлюдне, село далеке, поля в оренді. Неподалік обідають працівники агропідприємства. Таким вандалізмом обурені. Кажуть, в українців хліб має бути на столі, а не на смітнику. Ну, це не по-людськи, розумієте? Ми сіємо хліб, а люди викидають хліб. Для кого ми то робимо? Можна що й інші цілі для нього знайти. Якщо він вже не для вживання, він вже не придатний. Можна його на переробку пустити для себе тварин. Є варіантів безліч. Від цього звалища до Львова майже 130 кілометрів. Так далеко возити товар, кажуть продавці місцевих крамниць, невигідно, бо є свої ближчі виробники. Радивилівський, Синицький підприємець. Хліб ще ми беремо ТВО Ровінський, Варковецький. Львівський хліб до нам не привозять. У тамтешніх селах люди вже звикли до чужого сміття. Непотріб із сусідньої області їм підкидають часто. Випадки були, що сміття львівське у нас було. Ми так само писали клопотання в міліцію, воно розглядалося. Це осінню було. Дві машини львівського сміття. Ну, по чеках ми побачили, що було львівське сміття. Селянам знову доведеться прибирати все самим. Я навіть не знаю, як зосередитись, куди його ще діти. Можливо, я не знаю, це ж хліб. Я чесно вам скажу, що я ще не готова дати відповідь, що ми маємо з ним зробити. Виробник переконаний, хліб викинув хтось із несумлінних реалізаторів. За фактом викиду хліба в селі Пусто-Іваня Радивилівського району, концерн «Хлібпром» ініціював службове розслідування для виявлення винних в такому злодіянні та вжиття заходів для покарання. Винних розшукує поліція, хоча, кажуть, розслідування майже безперспективне. Навіть якщо їх знайдуть, покаранням буде хіба що штраф за зміщення території пластиковою упаковкою. Гліб Гаврилов, Сніжана Сидорок, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Скандал на Одещині. Чиновники одного з районів дозволили викупати із землі труби зрошувальної системи. Селяни не розуміють, для чого, мовляв, магістраль можна використовувати. Посадовці пояснюють, намагаються зберегти майно. Аргументи сторін вислухав Андрій Анастасов. Дунай-Дністровська зрошувальна система. Ділянку в Саратському районі побудували біля села Михайлівка ще у 80-х минулого століття. На насосній станції, кажуть, востаннє воду на поля подавали 10 років тому. Проте переконують, усе й досі у робочому стані. Ось насосна станція. Насоси стоять. Вона зараз робоча у нас, як положено. Тільки воду подайте, і ми подамо воду в любое поле. Ну, там вже, звісно, повитягували труби. Витягувати труби почали у лютому. Займається цим Білгород-Дністровське міжрайонне управління водного господарства. За документами, демонтувати збираються понад 3 кілометри труб. Близько третини вже викопали. Чиновники кажуть, це консервація. Мовляв, цей трубопровід уже ніколи не будуть використовувати. Але водночас його треба зберегти від розграбування. Воно ніколи не працювало і працювати, скоріше всього, що 100% не буде. А так как кражи у нас уже так нас одолели, поэтому было такое решение и принято.
А ось сільські землекористувачі обурені. По-перше, їх не попередили про роботи, проте вже знищили траншеями плодоносні ґрунти. По-друге, вважають, це не державницький підхід. Руйнувати у посушливих районах зрошувальну систему є варварством, адже у майбутньому держава могла б відновити меліоративне господарство. Рядом недалеко у нас Дунайська вода, яка дійшла вже до Баштановки. Можна було б сьогодні дополнительно государству понести. Я не знаю, не буду судити якісь гроші, але це в будь-якому випадку спасіння нації, спасіння сьогодні нашого буржуазного краю, Бессарабії. Місцеві ж активісти взагалі підозрюють, що під час виконання робіт чиновники можуть викопати частину й основної зрошувальної магістралі, так би мовити, під шумок. От магістральні труби зі такого діаметру, два ряди по 7 кілометрів, тобто, грубо говоря, 14 кілометрів. От 3 до 4 мільйонів доларів стоїмость, тільки якщо це здати все на металолом. Посадовці зі свого боку звинувачують активістів. А ініціативна група, мабуть, хоче їх собі прибрати. Я так чому-то підозрюваю. Ну, у них нічого не вийде. Ми представляємо інтереси держави і працюємо в правовому полі згідно всіх рішень. На чиєму боці правда? Наразі з'ясовують правоохоронці. У прокуратурі нам повідомили, що за фактом демонтажу труб відкрите кримінальне провадження. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. У Чернівцях небайдужі містяни здали кров для свого земляка. Чоловік постраждав під час перестрілки цього понеділка. Люди так перейнялися долею потерпілого, що вже наступного ранку прибули в центр переливання крові. Із небайдужими буковинцями поспілкувалися наші журналісти. У Чернівецькому центрі переливання крові, як ніколи, людно. Студенти, медики, підприємці та навіть поліцейські прийшли здавати кров для постраждалого в перестрілці. Цього понеділка невідомі з вогнепальної зброї поранили викладача медуніверситету за те, що той зробив їм зауваження. 31-річний педагог зараз у лікарні, потребує донорської крові. Наскільки я знаю, то що у цій людині теж саме третє ВП плюс крові, і так само і у мене. І так само надіюсь, що все допоможе. Чернівчанин Антон постраждалого не знає. Утім, почувши про біду, одним із перших прийшов до центру. Їм треба наша допомога. Чому б і ні? Чому б і ні? І це правильно, це по-християнськи. Медики кажуть, за два дні прийняли понад 200 донорів. Такої кількості охочих у них ще не було. Окрім крові, в центрі здають також плазму та тромбоцити. Один донор може врятувати кілька людських життів. Восьмимісячному віці я впав в селі на піч, на шпаргат. Мама впала в обморок, коли очнулася, то я не знаю, там більше 60% шкіри на мені не було. І десятки людей тоді, зі слів моїх батьків, здавали кров, щоб врятувати моє життя. А тепер настав той момент, що я почув, відгукнувся, прийшов. Медики кажуть, запасів крові тепер у них достатньо. Проте донори потрібні завжди. Найбільша необхідність у рідкісних групах крові з негативним резус-фактором. За один день одномоментно можуть попасти в лікарні з серйозними травмами хворі з рідкісними групами крові. Найрідкісна група крові – це четверта, і резус – негативний. Особливо гостра нестача під час свят та відпусток, кажуть медики. Тож донорів у центрі крові чекають щодня. Ірина Розова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Негайно відзвітувати у Верховній Раді про свою роботу вимагають від Кабміну в парламентському комітеті з питань соцполітики. Там відбулося засідання за участю представників профільних міністерств. Очільник комітету Сергій Каплін заявив, за три роки нардепи так і не побачили звіту уряду. Втім, засідання не минулося без скандалу. До Верховної Ради не пустили представників профспілки шахтарів, попри те, що їх чекали на комітеті. Вони втратили своє здоров'я на виробництві. Керівник апарату Верховної Ради України, просто негідник, заборонив їх пускатись на засідання Комітету Верховної Ради України, де розглядається їх питання. Вони стоять там уже другу добу, незважаючи на те, що в них є всі документи, є паспорти, є погодження керівника комітету, що ці люди мають прибути сюди. Вони стоять там і чекають, доки дадуть дозвіл, щоб вони піднялися до цих божеств із Кабінету міністрів України. Їх досягнення головне в тому, що країна за час їх правління сьогодні стала найбідною країною в Європі, з найбільшим рівнем міграції і найвисоким рівнем корупції, з найнижчим
внутренним валовым продуктом на душу населения и самым высоким долгом каждого человека из-за того, что они гребут эти кредиты, потом их грабят и потом навязывают людям свою политику. День під знаком боротьби з фінансовими пральнями. У ПАРЄ сьогодні говорили про проблеми глобальної корупції, до якої причетні і деякі члени асамблеї. Круглий стіл на цю тему організували депутати з Італії та Нідерландів. Потім резолюцію з закликом посилити боротьбу з корупцією винесли на обговорення в сесійну залу. Делегати наполягають на очищенні Ради Європи від цього явища. Окрім того, сьогодні вранці асамблея провалила голосування резолюції про зміну правил і процедур, яка б дозволила створювати необмежену кількість груп у самій ПАРЄ. Саме для того, щоб отримувати перевагу в тих чи інших комітетах або при голосуванні і намагалися протягнути це рішення. Але сьогодні його очікувано завалили, тому що всі розуміють, наскільки це небезпечно для ПАРЄ. Чим більше груп ми розуміємо, тим легше подолати ті чи інші санкції, накладені на ту чи іншу країну. Але ми розуміємо, на яку саму країну накладені санкції і хто це робить. Брекзит на Геловін. Лідери ЄС домовилися відтермінувати розлучення з Великою Британією. Вона має вийти з Євросоюзу не пізніше, ніж 31 жовтня. Як проходив саміт і чому однією з його тем стали сині піджаки, розкаже Тетяна Логунова. У такому доброму гуморі на офіційних заходах Ангелу Меркель побачиш нечасто. Канцлер на планшеті показує британській прем'єрці Терезі Мей, як із них жартують журналісти. Через те, що обидві вранці виступали в парламентах, а ввечері прибули на екстрений саміт Євросоюзу в жакетах ідентичного темно-синього кольору. Чи то зіграв свою роль гарний настрій, чи узяв гору здоровий глузд, але й саміт пройшов успішно. Європейські політики домовилися відкласти Брекзит. Лондон просив 3 місяці відтермінування, Брюссель хотів дати рік. Зрештою, зійшлися на компромісному варіанті – 6 з гаком місяців. Нова кінцева дата прощання Великої Британії з ЄС тепер 31 жовтня. До цього часу Лондон може ратифікувати угоду про Брекзит і вийти раніше, дочекатися дедлайну або взагалі передумати і залишитися в об'єднаній Європі. З огляду на те, скільки проблем існує у світі, вкрай важливо, що нам, європейцям, вдалося показати, якщо йдеться про таке складне рішення, як вихід однієї з країн-членів, ми можемо реалізувати його впорядковано. Це відтермінування гнучке, воно трохи коротше, ніж я очікував, але часу знайти вдале рішення достатньо. Будь ласка, не зволікайте. Тягнути час не хоче й Тереза Мей. Вона планує ратифікувати угоду про Брекзит ще до травневих виборів Європарламенту. Я вважаю, що ми повинні вийти з ЄС якомога швидше. І вкрай важливо, що ми домовилися про те, що відтермінування можна припинити, щойно буде ухвалена угода про Брекзит. Приміром, якщо ми підпишемо її в перші тижні травня, то не братимемо участі у виборах до Європарламенту і офіційно покинемо ЄС 1 червня. Якби на саміті не вдалося домовитися відкласти Брекзит, Британія мала б вийти з ЄС вже завтра. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер. Військовий переворот у Судані. Міністр оборони країни заявив про усунення з посади та арешт президента Омара Аль-Башира, що правив країною майже 30 років. Також оголошено про розпуск усіх органів влади, припинення дії Конституції та звільнення всіх політв'язнів. Під варту також узято прем'єр-міністра та ще сотню чиновників. Жителі Судани радіють, вони заполонили передмістя столиці. У Україні кілька останніх місяців тривали протести. Мітингарі вимагали відставки президента, який на їхню думку розграбував країну. Ми оголошуємо про повне припинення будь-яких військових дій на всій території країни, аби забезпечити умови для мирної передачі влади і створення політичних партій, а також проведення вільних і чесних виборів та затвердження постійної конституції країни. На 3 місяці в державі оголошується надзвичайний стан. По 1000 євро за відмову від старого авто. Литва обіцяє своїм громадянам гроші заради скорочення шкідливих викидів в атмосферу. У Міністерстві довкілля вважають, виплати заохочуватимуть литовців купувати нові машини з кращими екологічними показниками. Окрім того, субсидії виділятимуть містам, що придбали екологічний громадський транспорт та обмежили рух дизельних машин. Фінансову допомогу також надаватимуть громадянам, які замінять дров'яні печі на теплові насоси або під'їздні.
приєднаються до системи централізованого опалення. З речами на вихід засновника Вікілікс арештували в Лондоні. Джуліана Асанджа на руках винесли з його притулку посольства Еквадору. За що його забрали до поліції, чим це загрожує, розкаже Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Велика Британія має протистояти. У наручниках і лежачи семеро працівників знадобилося Скотланд-Ярду, щоб змусити Джуліана Асанджа покинути будівлю. Його силою заштовхали в поліцейську машину. Спочатку до поліцейського відділку, звідти одразу до суду. А там Асанджа швидко визнали винним у порушенні умов застави. Йдеться про обвинувачення у зґвалтуванні двох жінок у Швеції. Лондон мав видати Асанджа цій країні, але той не з'явився в суді. Ми сьогодні показали, ніщо не може бути вищим за закон. Джуліан Асанж не герой. Він ховався від правди роками, і це справедливо, що його майбутнє вирішить британський суд. І хоча у Швеції справу закрили 2 роки тому, Асанж не покидав будівлі посольства Еквадору. Боявся, що його видадуть Сполученим Штатам, де інкримінують шпигунство. Асанж став всесвітньо відомим за публікацією Вікілікс секретних матеріалів Пентагону, зокрема про розстріл мирних жителів американським військом в Іраку. Тож тепер США вимагають його екстрадиції. Арешт Асанжа став можливий лише завдяки позиції Еквадору. Президент країни вирішив скасувати рішення про надання притулку засновникові Вікілікс. Мовляв, той порушував умови проживання, зокрема в пунктах не втручатися в міжнародну політику та дотримуватися порядку. Наше терпіння вичерпалося. Поведінка містера Асанжа геть неприйнятна. Він встановив заборонене обладнання для створення електронних перешкод, заблокував камери спостереження, ображав охоронців і вступав з ними в сутички. Також він без дозволу дістався до посольських файлів. Тож сьогодні в Еквадорі позбавили Асанжа громадянства і запросили Скотланд-Ярд його арештувати. Щоправда, президент країни запевнив, засновника Вікілікс не передадуть країні, де діє смертна кара. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. Звідки взялися джунглі в аеропорту Сінгапура, яка незвичайна станція з'явилася на залізниці в Японії, та навіщо в центрі Мехіко встановили залізний трон? Про це та інше в нашому огляді. Далай-лама йде на поправку. Про це повідомили у резиденції духовного лідера буддистів. 83-річного лауреата Нобелівської премії госпіталізували напередодні до однієї з лікарень в індійському Делі. У нього виявили інфекційне захворювання дихальних шляхів. Проте лікарі заспокоїли і наголосили, Далай-лама швидко одужає і вже за кілька днів його випишуть з лікарні. У Каліфорнії після 5 днів пошуків живими знайшли пару туристів, що заблукала в горах. Чоловік і жінка пішки вирушили в похід до віддаленого каньйону. Від суботи рідні не мали з ними зв'язку. Поліція підняла в небо квинтокрил і врешті пілот помітив багаття. Під час своєї тривалої пригоди туристи не постраждали, відбулися лише перевтомою. На Гаваях врятували туристку, яка застрягла на зіплайні. Це атракціон, що передбачає швидкісний спуск по натягнутій під нахилом линві. Жінка вдяглася у спорядження і рушила, але за кілька десятків метрів зависла над прірвою. Інструктор спустився до безпорадної відпочивальниці і відштовхав її назад до старту. Туристці пощастило. Довжина цього зіплайну понад 2 кілометри, а висота подекуди понад 500 метрів. Зелені джунглі серед бетонних споруд. У сінгапурському аеропорту, що відомий своїм садом з живими деревами, відкрився новий арт-об'єкт. Це 40-метровий водоспад вартістю 1,7 мільярдів доларів. Він сягає висоти в 4 поверхи. Побачити водоспад можуть усі гості країни, а також ті, хто здійснював транзитні рейси. Окрім живого лісу, аеропорт Чангі відомий своїм брендовими магазинами, а також 19 разів отримав звання найкращого аеропорту у світі. У Японії з'явилась незвичайна станція без входу та виходу. Це платформа, яку звели на одному з мостів на річці Нішикі, і слугуватиме вона оглядовим майданчиком. Потрапити на нього можуть лише пасажири потягу. Так їм надали можливість помилуватися чудовим краєвидом та зробити фото на згадку.
У зоопарку Копенгагена відкрився справжній дім панд. Двох ведмедів Китай подарував Данії ще на початку місяця в знак співдружності між двома країнами. Для клишоногих облаштували вольєр, площа якого більше 1300 квадратних метрів. У ньому облаштували ставок та бамбукові дерева. На церемонії відкриття нового будинку для панд прибула сама королева Данії Маргрети ІІ та принцеса Марі. Відвідувачі зможуть побачити нових жителів зоопарку вже наступного тижня. До світової прем'єри культового серіалу «Гра престолів» готується у Мексиці. У столиці країни встановили копію відомого залізного трону. Сфотографуватися на ньому і відчути себе справжнім королем зібралося чимало охочих. Усі фотографії люди виставили на свої сторінки у соцмережах, а у дописах додали, що фінал вже близько. Відома фентезі-сага за мотивами романів Джорджа Мартіна завоювала безліч нагород Еммі і побила рекорд за кількістю переглядів. Останній сезон «Світ» побачить вже 14 квітня. Нічого не бійся, ти православний. У соціальних мережах продовжують з'являтися відеоролики на підтримку Української православної церкви. Хто з відомих українців приєднався до акції та хто ініціював флешмоб – про це далі в матеріалі. Свобода вибору – право кожної людини. Відомі українці продовжують закликати співвітчизників покласти край релігійній ворожнечі. Сьогодні до інтернет-акції долучилися переможець пісенного конкурсу протоієрей Олександр Клименко та професор живопису Дмитро Ачкасов. В Українській православній церкві я з 8 років. Майже третину століття я проживаю у свободі, любові і повній відсутності примусу. Давайте зробимо все від нас залежне, щоб такою територією вільного вибору стала вся наша країна. Територію, де кожен може вірити, обирати та жити так, як він того забажає. Нічого не бійся, ти православний. Как человек, посвятивший всю свою жизнь искусству, как человек, состоявшийся через искусство и добившийся всего посредством именно его, мне бы очень хотелось сроднить те ценности, которые с собой несет в нашу жизнь тонкие вибрации искусства, и те вековые безграничные ценности, которые инкорпорированы в царство религии, сакцентировав на том, что и то, и другое дает возможность человеку обрести высшее «я». В этом смысле и то, и другое несет с собой свободу. Свободу выбора в том числе. И как выбравшие православие, мы говорим, ничего не бойся, ты православный. Ініціював акцію правозахисник Артем Шамрай. Каже, після численних спроб незаконно та насильно вигнати парафіян Української православної церкви з їхніх храмів, вирішив підтримати їх і в такий спосіб привернути увагу до цієї проблеми. Спонукало те, що відбувається в нашій державі, не можна робити вигляд, що нічого не відбувається. Тому треба прикладати і молитву, і свої вчинки, і безпосередньо, ну, якщо хочете, своїм прикладом показати, що ти підтримуєш свою церкву. Будь-яке порушення, воно спричиняє і посягає на міркування і на права самих віруючих, які неприпустимо допустити, да? Я є за фахом юристом, тому ми посильно надаємо якусь юридичну допомогу таким чином, щоб не порушувалося, щоб всі мали дотримуватися своїх прав і тих постулатів, які записані як в Конституції України, так і в Святому Письмі. Хто ще долучиться до акції та чи дослухаються українці до закликів учасників, будемо стежити і надалі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності UA», а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.